У червні цього року керівництво області відкрило реконструйоване приймальне відділення Воловецької центральної районної лікарні. І вже зараз по допомогу сюди звертаються жителі Воловеччини, Міжгірщини, Свалявщини та Мукачівщини. Як повідомляє голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков, наразі у лікарні приймають хворих 4 лікарі, а загалом тут працює 13 фахівців профільного напрямку. Окрім медиків, які щодня чергують, в ургентних випадках викликають вузькоспеціалізованих спеціалістів. Жителі громад мають можливість отримати фахову допомогу у будь-якій критичній ситуації цілодобово. За словами директора Воловецької ЦРЛ Івана Лопіта, у палати інтенсивної терапії закуплені монітори пацієнта, за допомогою яких проводять пульсоксиметрію, інвазивне вимірювання артеріального тиску, газоаналіз. Медики також працюють на сучасному діагностичному стаціонарному рентгені та УЗД-апараті, закуплених за кошти з державного бюджету. Президентська ініціатива Володимира Зеленського «Велике будівництво» створює усі можливості для повноцінного функціонування сучасних та комфортних закладів охорони здоров'я, де досвідчені, висококваліфіковані та прогресивні фахівці швидко і професійно надають екстрену медичну допомогу, підсумував Анатолій Полосков.